Долати свої переживання пензлем. У місцевому центрі проводять заняття з арт-терапії. А все для того, аби допомогти людям, які втратили рідних на війні, впоратися зі своїм болем. Більше про це наша Вікторія Резун. На арт-терапії долають свої переживання саме за допомогою малювання. Для рідних загиблих героїв кожне полотно – це спогад та своєрідна історія про найдорожчих людей. Проходять дівчата, які пензель в руках не тримали, олівець в руках не тримали, а у нас такий чарівник є, як Орест Мар'янович, і малюють всі. З його допомогою малюють всі. Ну і спочатку вони вірять, що вони це роблять, а потім так з часом. І от в нас Галя така в першому сеансі брала участь, вона вже вдома малює. Є дівчата, які не змогли приїхати, тому що у них маленькі діти, і вони самостійно так паралельно з нами малювали. Є й такі категорії. Такі заняття проводять вже майже місяць. Учасники арт-терапії малюють під пильним наглядом професійного художника Ореста Заборського. Їм легше на щось дивитися і мати якусь копію, чим, допустимо, придумати. Ну, ти так от придумуєш, і ти не знаєш, а як це зробити, а як я то. А так він вже бачить і від того відходить. Ну і тут же ж основа яка? Ці всі люди мають біль дуже великий серцевий. Це батьки там, значить, своїх дітей на ЗСУ повбивало, так? Діти не мають тих батьків. Ну і там пані Тетяна, так я зрозумів просто, що пані Тетяна придумала, що це така арт-терапія, але по малюванню. От вони тут спілкуються, приходять там. Але, знаєте, малюнок – це настільки, що їх об'єднує. Чоловік Тетяни Білаючук загинув у 2022 році. Щоб допомогти тим, хто, як і вона, втратив близьких на війні, вирішила організувати заняття з арт-терапії. У дівчат депресії не проходять по рокові, по півтора. Ну, а це вже страшно. Це воно вже, знаєте, ну, медикаментами, таблетками, але це не вихід становища. Ну, і я так дівчат зацікавила, і сподобалось. Після першої арт-терапії почали там писати, дзвонити, запишіть. Ну, і зараз в планах є ще дітей. Це у нас Леся Шаламай. Вона так само дружина загиблого героя, мати двох дітей, вона залишилась з дочкою і сином. Ну, так вона себе бачить. Це картина Самойлової Світлани, вона зараз проживає в Тернополі. Ну, але в інтернеті знайшла, що ми проводимо таку арт-терапію. Сама вона з Запорізької області, з Гуляйполя, чоловік загинув під Бахмутом. А коли намалюють більше картин, додає Тетяна Білаючук, планують організувати виставку-аукціон. Частину виручених коштів спрямують на Збройні Сили України.